Нам таки дають ці картоночки, ми втикаємо сюди іголочки, по цьому такі замочки, складаємо, отут заклеюємо такою полосочкою, щоб воно, іголочка та не випадала, отак згибаємо потім і отак от пакуємо. Сергій Буртовий, який має інвалідність позору, розповідає про роботу в Хмельницькому, куди переїхав в квітні минулого року з Костянтинівки Донецької області через повномасштабне російське вторгнення. Чоловік працює на Бахмутському джбово-виробничому підприємстві УТОС, релокованому до обласного центру, разом із товаришкою Євгенією Кулішовою. Ми працювали ще в УТОСі в Костянтинівському разом. Я прийшла в самодіяльність і таким чином там приймала участь. От. А тут вже ми, вони позвонили і сказали, що тут є можливість і з житлом обустроїтись, і працювати. Сергій Буртовий і Євгенія Кулішова влаштовувалися на роботу за програмою Державного центру зайнятості «Компенсація витрат роботодавцю на оплату праці за працевлаштування ВПО». Цією програмою цьогоріч скористалися понад 300 роботодавців, взявши на роботу 400 людей. Компенсація склала 5 300 000 гривень, розповів директор обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Роботодавець працевлаштовує до себе внутрішньо переміщену особу, виконує умови програми, подає до центру зайнятості заяви з відомостю. Ми йому виплачуємо 6 700 гривень за місяць. На другий місяць це повторюється, він подає знову до центру зайнятості лише тільки вже відомість на цю особу, що вона відпрацювала. Звісно, ми її перевіряємо через бази пенсійного податкового, що така людина є, і знову ж ми повертаємо на рахунок 6 700 гривень, це одноразові виплати. За цією програмою, каже директорка Бахмутського джбово-виробничого підприємства УТОС Оксана Дарових, вона прийняла на роботу 10 співробітників. Так як робота їх більш збиткова, ніж прибуткова, і коли держава надає хоч якусь компенсацію, ми цю збитковість можемо перекрити за рахунок підтримки. Із 1864 вимушених переселенців, які цього року звернулися за допомогою до обласного центру зайнятості в пошуку роботи, 416 працевлаштували, розповів директор центру зайнятості Сергій Черешня. Для роботодавців, які беруть на роботу вимушених переселенців, діє ще одна державна програма з компенсації витрат. Коли працевлаштовує роботодавець за направленням центру зайнятості по строковому трудовому договору внутрішньо переміщеної особи, і тут ми вже компенсовуємо не лише 6-700 гривень, ми компенсовуємо заробітну плату з нарахуваннями на неї. Максимальний термін виплати цієї компенсації – це, виходить, один рік, але вона виплачується місяць через місяць. Зі слів Сергія Черешні, в 2023 році за цією програмою 20 роботодавців працевлаштували 23 вимушених переселенців. Компенсація склала 300 тисяч гривень. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.